Загалом до аварійно-рятувальних робіт від Державної служби надзвичайних ситуацій було задіяно 25 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. Транспортне сполучення повністю відновлено, дерева прибрані з автошляхів. Відповідна інформація, яка надходить щодо заявок громадян, оперативно виконується. Рятувальники вкотре звертаються до громадян дотримуватись правил безпеки під час таких складних погодних умов. Не варто знаходитися під високими деревами, під багатоповерховими будівлями, тому що вітер може відірвати і гілля, і уламки балконних рам разом зі склом, і можуть постраждати люди. Не можна знаходитися під лініями електропередач в зв'язку з можливим обривом. Під час блискавки потрібно також припинити всі розмови по мобільному телефону, відкласти подалі металеві предмети і по можливості вимкнути усі електроприлади.